Вже майже рік в Донецькій області заборонено продаж алкоголю. Покровчани, принаймні ті, кого ми зустріли на вулиці, кажуть, що пити спиртне зараз остання справа. В дане время алкоголь дуже опасен, тому що потрібно трезво мислити. Діюча вже рік заборона на продаж алкоголю не просто допоможе нам тверезо мислити. Покровчани вважають, що вона найнеобхідніший захід, який допоможе нам перемогти. Доброго дня. Як ви ставитесь до заборони продажу алкоголю? Отак. Це ж необхідно в нашій ситуації. Як би це без нього прожити можна. Положительно. При цьому тільки з початку року правоохоронці попередили кілька спроб везення алкоголю на територію області. Було зафіксовано 282 факти порушення цих норм, вилучено понад 46 тонн алкоголю, складено 108 протоколів за даними фактами. Але покровчани обережно кажуть, якщо постаратись, то спиртне знайти можна. Слухи везде ходять, що можна покупають і покупають, ну де, не скажу чесно. Поліцейські стверджують, що в магазині просто так алкоголь не купити, але випадки порушень з боку деяких громадян були. З початку року зафіксовано 115 таких фактів порушення, вилучено понад 30 тонн алкогольних напоїв, складено 47 протоколів. І це не тільки торгівельні точки, це спроба провести алкоголь через блокпости. Із нещодавнього це їхала вантажівка і їхала з сіном. Але під час ретельного догляду було встановлено, що під сіном була велика кількість алкоголю прихована, вона була вилучена, складений протокол за даним фактом. Більшість покравчан ця статистика не цікавить, бо вони не знають, де можна купити алкоголь і знати не хочуть. Може, де дітей продаються, але я таких міст не знаю. Я не знаю, моя сім'я ніхто не употребляє. Ми ж не п'ємо, ми не знаємо. Поліцейські ж нагадують, що заборона продажу спиртного на Донеччині триває у період дії воєнного стану. І за її порушення доведеться заплатити від майже 7 і до 34 тисяч гривень штрафу.